Микола бджільництвом займається з 2012 року. Розпочинав з двох вуликів. Зараз у чоловіка їх 30. Через обстріли з боку російських військових частину пасіки чоловік втратив. Ну, так як наші брати слов'яни допомогли нам, у мене залишилося всього-навсього 6 уліків. Немножко докупив, 5 уліків дали, компанія дала, українська компанія. Опять же ж, треба виїжджати, робити. Нічого легкого немає. Мій этот напарник каже, якщо 10 уліків – це розкош, хобі, а 20 уліків – це каторжний труд. Так що в нас нічого легкого немає. Головна проблема – куди здавати врожай, говорить Микола. Чоловік розповідає, у 2022 році зібрав непоганий врожай акацієвого меду, а продати не зміг. Є компанії такі, що приймають Вознесенське, ну де-либо шукали компанії, щоб можна було здати. Час війна, нема коли займатися вашим медом. Так він стоїть вдома у бетонах, це саме з прошлого року. Виїхали на рапс. Питаємося, що то взяти, може щось і буде, а от, як ви кажете, куди його здавати, самі не знаємо, і що з ним робити. У пасічника Івана до повномасштабного вторгнення було 60 бджолосімей. Внаслідок бойових дій втратив 51. Зараз відновлює пасіку. 11 бджолопакетів надали волонтери, 20 купив за власні гроші. На бджоли попі зріс. На бджолопакети зріс. В прошлому році він коштував 1000-1200 гривень за бджолопакет, це 4 рамки. В цьому році він вже коштував 1200-1500 гривень за бджолопакет. Пасічник планує зібрати гарний врожай під час цвітіння акацій та соняшнику. Чув, що в 22-му році жовтень, листопад і грудень він коштував 63-65 гривень за кілограм. Потім десь ще перший місяць цього року теж так 63. Потім наче в мед сказали, що ділери, що мед буде знижуватися в ціні. Чи немає, ну, треба, щоб мед переправити за кордон, треба ж теж умови. І він зараз упав до 48 гривень за кілограм на сьогоднішній день. Але завжди оцей мед з цього рапса, завжди він цінився за кордоном. Він, ну, запашний. В Миколаївській області внаслідок бойових дій постраждало 300-400 пасічників. Дані продовжують збирати, говорить голова спілки пасічників Миколаївської області Андрій Галдін. Точної цифри немає, але це все південь нашої Миколаївської області, переважно. Звісно, і є на північ, коли війська окупантів йшли на Вознесенськ, вони там теж зачепили пасічне господарство, але на півдні саме великі втрати. За словами Андрія Галдіна, щодня збирають інформацію про пасічників, яким потрібна допомога. Ми раз на місяць заповнюємо форму з певною інформацією і передаємо в облдержадміністрацію. Можна звернутися безпосередньо в органи місцевого самоврядування, де зареєстрована пасіка. Але тут дуже важливий факт, що пасіка повинна бути офіційно зареєстрована, тобто мати паспорт пасіки. Щодо збору врожаю, Андрій Галдін говорить наступне. Перспективи у нас оптимістичні. Тобто нам залишилося дочекатися, щоб наші аграрії не потравили нам бджолу, і медозбір буде добрий. У кожного на пасіки своя собівартість, але приблизний порядок суми він одинаковий. На мої особливо пасіки в 22-му році собівартість склала 86 гривень за кілограм. Наразі ціну пропонують експортери 45 гривень кілограм. Самі бачите, що вона майже в два рази менше собівартості, не кажучи вже про прибуток. У 2022 році на Миколаївщині зібрали 5 тисяч тонн меду. Найбільше український мед купують Польща, Німеччина та Сполучені Штати Америки, сказав Андрій Галдін. Ніна Булах, Юлія Філімон, Євген Мінаков. Суспільне новини, Миколаївщина.